Ви Дай зелений я. Зелені в роздівалці є, Ро? Хорош, давай, є, давай. Давай. Можно я?
мама була, ти два за боку. Право є, право, право, Люба. Рухайся, рухайся. Люба. Лево, лево, лево. Є, є. Добре, умничка. Міняй, міняй, твої. Є, Бог. Добре. Є, Ігор, є, Ігор. Добре. Фіга. Право міняй. Фіга. Фіга. Thank you.
Права ножка, Льов, права. Відскакує стенку один до мене. Давай.
Можеш повторити? Матері! Матері! Матері!
Давай, давай! Молодцы! Хорош, Вань!
Можна? Можна? Можна, можна, Юр, сюди! Право, давай, право, Люк! Люк, сядь, левіше, Люк! Пас, пас! Я на куятку продажу смотрю. Давай, кину, гуляй! Вот, вот, я! Куда? Сзади! Любку! Любку! Ладно, грай трохи з 24-м. Він голодний. Відкрити стоїть, бляха, паси ніхто не дає. Можна? Грай тут тою стороною. Була, Вань! Заді, заді, твій! Ванька! Дивіться, дивіться! Бля, дивимося, шукаємо впереді. Мейкап! Відкривається, Льох! Завіси мене, Ян! Ян, Льох! Льох! Ззаді помогли. Ні, не дочекай, так само, так само, все. А що ти зробили? Ви що? Тихо, тихо, Ляш! Тихо! Нижче пише, нижче пише. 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 Дивись, хлопці! Сам, сам, сам! Сзади! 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 Підчали, підійшли! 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 Середина поля, де? Біжи, Ваня! От Ваня покидав! Люба, не дай жарусь! Здорово! Права! Давайте, плечи! Сзади!
Коля, туди, до воріт, до воріт, Коля. Чекай, не спіши, не спіши. Ось, Тихниш, Рось! Тихниш! Рось, я! Високо врати. У нього, хорош. Тримай, центр. Лево, лево, лево. Лево. Дай, лево. Хорош, лево. Блядь, лево. Блядь, та ти п'є, сука. Ну чо, нічого, давай, давай, працює. Ближче! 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 Ближче!
Thank you.
Давай. Право, чувак, тут третий право. Понимаю.
Время скорше, блядь!
Дай, дай. Да ты что назад? Ваня! Ванька! Блядь, следуй! Ты! Тата! Тата! На другой вариант! Ростик, что распорядаешь, Ростик? Я! Томай, давай тебя! Давай, Коля!
Где? Ой,
samo Katja Andrijanka na vidu. A čo? Holuba. Просто такой мать, я выспал.
Так, у меня 7 центр, 7 на
Thank you.
Рома! Роб! Що ти село робиш? Де Ігор? Та пиздець! Валя! Ай, дай, от тут є! Валя! Дай, стоп, дай, стоп! Біжи, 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 рию! Біжай, біжай! Є, є, є! Ладно, є! Не пули! Гол! Браво, давай, сиду! Браво, пули! Тикай, тикай, тикай! Валя! Я
Ладно, Леха. Вот, что же я. А? Где это хуй? Что? Да, хуй. Ёр, накинь. Ладно, ладно, ладно. Что ты слышал?